Скоро будемо говорити про те, що наболіло. Якщо ми не можемо прогулятися вулицями, подивитися, як розквітає Ужгород, можемо спостерігати за нашими дітьми цілими днями, які сидять весь час в гаджетах. Проте гаджет і дитина. Заборонити не можна дозволити, чи навпаки, заборонити не можна дозволити. Більше знає Лівія Кордат, яка з нами вже готова поспілкуватися і розповість про те, як планшет і гаджет можна використовувати з користю. Привіт тобі, доброго ранку. Привіт, доброго ранку. Дуже рада вас знову бачити. Вітаю всіх глядачів, які в цей день вже прокинулися і готові якусь інформацію вже корисно черпати. Тобі дякую, отже, що ти прокидаєшся разом із нами. Так, перше питання. Перше питання було гаджети, так? Я думаю, що всім батькам варто би було взагалі просто самим подивитися, скільки гаджетів у них вдома є, і трохи пояснити вперше дитині, що з ними можна робити. Тому що більшість з нас думає, що гаджети – це для того, щоб дивитися мультфільми, або це якась няня, яка замінює маму в той час, коли мама дуже зайнята. Але насправді гаджет можна використовувати як певний, ну я не знаю, матеріал для того, щоб дитина багато чого дізналася, це по-перше. І по-друге, можна також використовувати гаджет для того, щоб дитина просто навчилася більше сама себе контролювати. І цей контроль має бути не тільки за батьками, але й за самою дитиною. Ми з тобою зараз будемо говорити про те, що більшість батьків може заперечити, тому що вони вжать гаджети, це вже не добре, але все одно їх дають. Давай, можливо, якось коротко деякі аргументи дамо за гаджети. З цього, мабуть, і варто розпочати, щоб хтось почув і почав дослуховуватися надалі до нашої розмови. Уявити надалі світ без існування гаджетів дуже складно. Я думаю, що кожна дитина в років 3 100% вже мала якийсь стосунок до гаджетів, бачила його. Дітей це взагалі захоплює, тому що це картинка, яка дуже швидко змінюється. Це не книжка, яку треба листати або читати. Це звук, який звідкись йде. І це картинки, які рухаються. Це майже як телевізор, але ще більше має можливостей. Тобто з ним можна ще щось грати. І тому заборонити щось таке, це означає дитину просто витягнути із певного соціального світу, який розвивається дуже швидкими темпами. І щоб ваша дитина була заторможеною, тобто була в русі того спілкування своїми однолітками і так далі. Тому я думаю, що гаджети забороняти вдома не варто. Не варто також. Це, звичайно, батьків кожної сім'ї. Але рано чи пізно ваша дитина все одно буде мати гаджет. Це буде або телефон, смартфон, це буде або планшет, це буде, може, другий якийсь винахід, який винайдуть, може, через років 10. Уявіть тепер, вашій дитині 5 чи 15 років вона не має гаджета. Ну, це уявити складно. Тому краще раніше почати вчити дитину, як з гаджетами потрібно обходитись, замість того, щоб просто це забороняти. Ось ти говориш про те, що це важливо. А як же перетворити оцей гаджет, який має асоціації з іграми, мультфільмами, в такий інструмент серйозного навчання? Серйозного навчання це ніколи не буде. Я думаю, головне просто встановити певні правила вдома, які допомагають дитині мати певну орієнтацію. Так, сьогодні я використовую гаджет 20 хвилин для того, щоб погратися, 20 хвилин для навчальних програм і 20 хвилин для того, щоб, до прикладу, подивитися мультфільм. Звичайно, цей час в залежності від віку дитини всі батьки можуть коригувати. Що таке правило вдома? Я не думаю, що батьки, які тепер сидять в гоум-офісах або ще чомусь, можуть сказати дитині або пояснити: ти знаєш що, синочку, я тут займаюся дуже важливою справою, а ось ти йди складай кубики. Так, звичайно, функціонувати не можна. Я думаю, що батькам потрібна двохстороння або трьохстороння певна угода. Так, батьки навіть можуть зробити спеціальні, до прикладу, спеціальні права на користування планшетом. Це дитину буде, мабуть, заохочувати, вона буде знати, в мене є права, значить я вмію користуватися планшетами, гаджетами і так далі. Що означає права? Це означає, що батьки сіли і домовилися між собою, які правила вони хочуть ввести.
ці правила мають бути зображені, вони повинні бути намальовані, вони повинні бути дуже наглядні, вони повинні бути доступні для дитини навіть трьохрічного віку, яка ще не знає, що таке літери. Це означає, що батьки між собою також знають, якими є ці правила. Правила можуть бути наступними. Перше, до прикладу, не можна користуватися гаджетом більше 30 хвилин. Можна користуватися гаджетом після тільки їжі, тобто не під час їжі. Можна користуватися ним в певному місці, не під час сну. Це, до речі, теж дуже важливо, тому що багато хто включає мультики перед сном і так далі. Це розмухує всю функцію мозку і потім всі дивуються, чому дитина моя не може заснути 40 хвилин. Як вона може заснути, якщо вона тільки що бачила дуже багато картинок і цю всю інформацію, що потрібно обробити. І після того пояснити дитині ці правила. Коли дитина почне дотримуватися їх, певна нагородою є ось цей пасок, який я сказала. Пасок користувача гаджетом. Це дуже доречна, цікава інформація, але, мені здається, тут і батькам треба вміти користуватися правильно своїми гаджетами і зрозуміти, чому для них така карточка не діє. Так, в цьому і проблема, тому що покоління, тобто нашого віку або віку вже 30-річних, воно не знає, адже там, ну я так скажу, в лапках, тому що не було ніякого медіаконцепту, не було ніякої медіаосвіти, як в Україні, так і в багатьох державах. До цього почали підходити тепер, тому що росте нове покоління, яке робить ті ж помилки, яке вже зробило покоління, яке тільки щойно почало цим всім користуватися. Це не означає, що сьогодні на гаджетах зупиниться світ. Завтра буде щось нове, а післязавтра ще новіше. Тому самоконтроль самої ж дитини, що це мені може нашкодити. Тобто відповідальність повинна бути не тільки за батьками, не тільки я повинна як цербер ходити, так, те 30 хвилин пройшло, все-все-все, виключай. Ні, дитина сама, пам'ятаючи правило, ага, 30 хвилин пройшло, якщо я не покладу тепер планшет, значить є якийсь наслідок, який теж має стояти в переліку правил. І тільки так дитина навчиться користуватися всіма гаджетами, якщо вона сама перебирає відповідальність на себе. Тобто це називається партипаціон, да, або партипація, тобто коли участь дитини активна в тому, що вона сама повинна це робити. Не батьки, не бабуся, не дідусь, я відповідаю за себе. І якщо я це порушу, я повинен знати, що буде певне покарання. Ось такі, якби, дуже, дуже маленькі речі, але вони роблять атмосферу в домі, роблять все в домі, тому що дуже багато сварок є саме через гаджети. Маленькі речі, але дуже-дуже важливі, тому що все ж таки краще виділити на початку більше часу, розписати всі ці правила, що можна, що не можна, і що буде, якщо їх порушувати, тому що пізніше це зекономить багато сили, енергії, ну і зрештою нервів, мені здається. Звичайно. Ну і головне батькам знати, що вони обидвоє відповідальні за це, за ці складання правил, тому що дуже часто також є. Мені мама сказала, що можна стільки дивитися, а тато сказав тільки 15 хвилин. Тобто обов'язково ви повинні бути вдвох для того, щоб забезпечити функціонування цього всього, тому що дитина потім не розуміє, вона повністю розгублена, вона не знає, як їй точно діяти, що є правильним, що не є правильним, чому тато говорить так, а мама так. Тому дуже би було добре, якщо б ці правила існували від обоюдної сторони, тобто обидвох батьків. Так, це дуже правильно, тому що зазвичай чомусь є така практика, мама не дозволила, піду до тата, тато точно дозволить, або ж навпаки. А в нас же мало часу, але з твого дозволу я коротесенько знайшла деякі аргументи за, чому все ж таки варто, треба дозволяти і давати дитині планшет або ж гаджет. Перше, це можливість швидко і легко знайти інформацію, на відміну від книг. Друге, це величезний вибір навчальних програм, в тому числі мовних, іноземної мови можна краще вивчити, ніж з книг. Розвиток дрібної моторики, якщо це для маленьких діток, кожна дитинка, ну, на жаль чи на щастя, знає, як пропустити рекламу, як вімкнути Ютуб, як там серфити, як кажуть в народі. Більш швидше освоєння інформаційних технологій в подальшому, самостійність, про те, що ти наголошувала, ну і заняття спортом. Діти теж можуть вмикати собі на Ютубі теж відео і починати займатися разом із тими дітками, які займаються в їхніх гаджетах. Звичайно, можливості сьогодні гаджетів дуже величезні. Я говорю, воно може замінити маму на певний час, поки мама зайнята, від того, що дитина може дуже багато інформації знайти і дуже багато чому навчитися.
Але все-таки дозованість і правила повинні існувати в кожній сім'ї. Я думаю, що це перше, з чого повинна починатися покупка кожного гаджета. З правил. Дуже дякуємо за таку інформацію. Я думаю, що хтось для себе точно взяв. Я особисто для себе і для своєї племінниці вже зрозуміла, що треба робити, бо те дитятко з того гаджета мультфільмів просто не може відірватися. Бажаємо тобі... Тема, звичайно, дуже широка, про неї можна говорити дуже довго і дуже багато. Тому я дякую за час, який ви виділили цю тему. Спасибі дуже величезне, що ще раз я змогла у вас свої думки зафіксувати. І бажаю вам дуже гарного дня. Тобі теж бажаємо гарного дня. Дякую навзаєм тобі і твоєму дитятку. Нехай правильно використовує свій гаджет. Спасибі. Ось так ми поспілкувалися про те, як можна використовувати з користю свої планшети, свої телефони. І це дуже важливо, тому пошукайте більше інформації в інтернеті і все ж таки залишіть трохи часу для того, аби написати ці важливі, дуже важливі правила.